Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Сьогодні зі мною в студії політичний та економічний експерт Валерій Клочок і громадський діяч Олександр Скупченко. Протягом цієї години говоримо про таке. У Золотому відводять війська з обох боків. Тисячі вчителів протестують у столиці. Дифтерія атакує, кількість хворих зросла. України Володимир Зеленський взяв участь у інвестиційному форумі в Маріуполі. Це перший та наймасштабніший захід такого рівня на сході країни. Туди з'їхалися представники українського та іноземного бізнесу, топ-чиновники. На форумі підписали меморандум з чотирма найбільшими мобільними провайдерами України. Невдовзі у кожному куточку країни буде мобільний зв'язок та інтернет. Глава держави також закликав учасників форуму допомогти відновити Донбас та разом працювати над економічним зростанням країни. Ми Apple, що починає свій шлях у гаражі. Ленс Армстронг, якому поставили страшний діагноз. Але ми точно знаємо, що на зміну найтемнішої ночі неодмінно приходить дуже яскравий світанок. Зараз наша країна підводиться на ноги і рухається вперед. І тільки вперед. Але ці кроки невпевнені, дійсно, і повільні. Адже ми маємо один важкий тягар. Це війна. На жаль. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані, дзвінки безкоштовні. Давайте, Валерій Клочок, з вас почнемо зараз. Як ви оцінюєте, дуже таке просте запитання, форуму інвестиційного в Маріуполі? Ну, абсолютно позитивно. Дуже класна ідея, з огляду на її масштабність і місце проведення, як на мене. Вона була давно анонсована, тому довгоочікувана. Дійсно, ну, до певної міри там були застосовані такі адміністративні методи впливу на те, щоб добудувалася дорога, але це й добре, знаєте, можливо, нам такі наганяють десь і треба там на місцях, щоб проекти рухалися швидше. Але дійсно сподівання, орієнтація саме на схід, вона вказує на те, що бажання Зеленського, воно є непідкупним встановленням миру, і цей інвестиційний форум, він спрямований саме на це. Тому я щиро бажаю Україні в цьому, Україні, насамперед, в цьому сенсі, такого поступального впевненого руху і сподівання на те, що інвестор прийде. Звичайно, мого бажання мало. Потрібно кроки, бо за цією ночею, про яку говорив нічою, про яку говорив Зеленський, що має бути світанок, натякаючи на економічний прорив, має бути розроблена серйозна програма економічного розвитку, якої поки що уряд нам не показав. Тому що те, що було, це пріоритети і цілі, про які він заявив, і Верховна Рада так собі мовчки проголосувала за них, але реально, які будуть зміни, які кардинальні зміни, які реформи економічні будуть проводитися для цього економічного прориву, поки що мені, наприклад, не зрозуміло. Пане Валерію, ви знаєте, дуже багато експертів також кажуть, що насправді той самий Ізраїль – це країна показова, тому що там дуже багато, дуже давно вже йде війна, але ж інвестиції ну, приходять до цієї країни. Яким чином, як ви вважаєте, зараз можна залучити інвесторів, коли все ж таки у нас ще йде війна? Ну, звичайно, що можна. Насамперед, як на мене, треба навести лад у зборі податків, тому що, якщо брати, наприклад, сьогодні, ну, знову появилася інформація, чому знову, тому що вона вже за цей рік, мабуть, перевалила за 30-ту повідомлення, це результати аукціону з продаж облігацій внутрішньої державної позики. ОГЗ, так. Я на цьому, ну, за цим дуже певно слідкую, тому що, як на мене, це такий основний показник того, як сьогодні працює економіка, про яку ми щойно говорили. Але ж там за дуже багаті відсотки. Ну, дуже відсотки, відсотки відсотками величезні, але і суми в загальному обсязі, які за рік ми вже залучили на внутрішньому ринку, вони сягають, ну, я думаю, до кінця року сягнуть майже 300 мільярдів гривень. Ну, але ж все одно треба буде віддавати. Звичайно, треба буде віддавати. І це з огляду на те, що у нас було заявлено у державному бюджеті на 2019 рік
обсяг не більше 180-390 мільярдів. Тобто ми вже йдемо в грубе порушення закону про державний бюджет на 2019 рік. І, звичайно, що ця тенденція, вона була започаткована не Гончаруком, ще за часів Гройсмана, ще з 2017 року почали активно торгувати цими облігаціями. Відтак, таку лише інформацію має сьогодні Міністерство фінансів. І вона продовжується, і, на жаль, за часів прем'єрства Гончарука кількість аукціонів не зменшується з місяця в місяць, і об'єм коштів, які були залучені саме за останні два місяці, він сягає понад 40 мільярдів гривень. Це з урахуванням того, що з початку року та сама митниця не додала до бюджету, відповідно до очікувано прогнозованих показників, за різними підрахунками моїх колег, від 30 до 50 мільярдів гривень. Тобто, в порівнянні з минулим роком? Ні, це взагалі очікувано прогнозовані показники. В порівнянні з минулим роком по окремих… Очікували 40 мільярдів. Да, додаткових ще до тих, що дають. Ну, ну для так, прикладу, так, митниця так, за добу дає приблизно 1 200 000 000 500 000 000 гривень у бюджет. 1 500 000 000 гривень у бюджет. Але, звичайно, це не той обсяг, який вона взагалі може давати, тому що, за моїми підрахунками, цей показник може бути як мінімум в 1,5 рази більше. Тобто є серйозні недорахування, про які говорить і Маркарова, що, наприклад, у серпні і у вересні місяці, вже за часів нового керівника пана Нефьодова на митниці, то дійсно ніяких зрушень не відбулося, показники зменшуються. І от останній буквально відеовлог прем'єра «Чашка» з прем'єр-міністром Гончаруком в недільна, де він, до речі, про це говорить, його візит у Чернівці, де він, власне, інспектував особисто ці контрабандні потоки, вказує на те, що сьогодні дійсно Державна фіскальна служба разом із Нефьодовим, вона як керівником митниці, вони не допрацьовують в цьому відношенні. Тому я саме і говорю, що мені б кортіло бачити, в мене є непереборне бажання, саме яким чином буде реформуватися і ця галузь в тому числі, тому що це, от є, це є серйозними передумовами для тих інвестицій, про які ми говоримо. Тому що про які інвестиції ми можемо говорити, якщо, наприклад, на одному ж тому ж політичному ток-шоу підприємці, які працюють в бізнесі, це не чиновники, висловлюють абсолютно різні точки зору стосовно ведення ініціативи про запровадження електронного чека для фізичних осіб-підприємців. Одні стверджують, що говорять, що я не можу працювати за тими правилами, за якими є, тому що контрабанда заполонила абсолютно все. І відтак нечесна конкуренція виробника в Україні змушує його продавати товар не в Україні, а в країнах Європи. Мені він говорить, що мені легше там торгувати своїм товаром, ніж в Україні. Знаєте, разом якщо тим, би і давали цю можливість, тим, скажімо так, європейські країни, ми ж знаємо дуже великі обмеження з їх боку. Я зараз говорю не про ті обмеження. Просто я навожу як приклад виробника, який виробляє побутову техніку в Україні, і він її не може тут реалізувати за цінами, які для нього були б рентабельні. Йому вигідніше торгувати ними в Румунії і Болгарії. Ну, от парадоксальні речі. А проблема в тому, що у нас розв'язка заявляє, що їм дуже тяжко працювати в умовах, коли їх змушують впроваджувати електронний чек. Ну, парадоксальні речі. Це ж не тільки розетка, і я дуже багато інших. Так, приклад, так, інтернет-магазин. Але ця розетка я показую, тому що розуміють всі, що за цим стоїть. Тому саме в цій частині, коли буде наведений лад в дохідній частині бюджету, саме в питаннях збору податків, про що я говорю, і митниця, і податкові інспекції, коли у нас будуть встановлені єдині правила гри в бізнесі для всіх, тоді у нас і буде привабливий інвестиційний клімат. Звичайно, сюди судову систему можна віднести, тому що, як показують останні соціологічні дослідження, рівень довіри до судової системи, прокуратури, антикорупційних органів. Пане Валерію, давайте ми дамо слово зараз пану Олександру. Так, і що стосується бюджету, ми зараз до цього ще повернемось. Пане Олександре, а які ви напрямки зараз побачили саме в цьому форумі з нашим президентом? Знаете, я напомню, с чего все начиналось. Президент Зеленский еще в июне анонсировал большой форум по восстановлению Донбасса. Именно так это звучало. Он обещал презентовать на этом форуме большую программу восстановления Донбасса. Вот он был в Турции, во Франции, в Канаде, да, он встречался с бизнесом. И везде... Я вибачаю, зараз так одна ремарка. Мы знаем, что зараз есть программа в уряде, что стосується Закарпаття. Тобто... Да, а я сейчас расскажу. Донбасса, да, совершенно верно. Вот он приглашал инвесторов, говорил, я презентую большую программу восстановления Донбасса. Этот форум должен был состояться в сентябре, потом перенести на октябрь.
И уже, как мы видим, это просто первый инвестиционный форум, на котором Донбассу был посвящен аж целый час. Там модератор была... Ну, там не было дороги. Ну, дорога, это он просто приехал, открыл 130 километров. Побудували дорогу, чтобы президент доехал до Мариуполя. Ну, понимаете, ну что дальше, туалет он будет открывать. Так вот, вот именно, да, по Закарпатью, когда вот летом были повени вот эти все, он сразу же подписал указ. Он дал поручение Кабмину подготовить программу, да, найти средства, чтобы пострадавшим уделить все остальное. Программа это уже есть. Кабмин ее принял. По Донбассу этой программы нет. Он ничего не презентовал. Вот с таким же успехом он этот форум мог бы провести в любом другом городе Украины нашей. То есть он, ну, еще раз повторяю, этот форум должен был быть на Донбассе, для Донбасса и о Донбассе. Вот единственная цель была этого форума. На сегодня о Донбассе там речи практически не было. Стартовал форум с того, что подписали, да, там, о тотальной цифровизации, как там Зеленский сказал, подписал Гончарук меморандум с Киевстаром и другими о том, что у нас Центр в Украине развитку будет... стартапов открыли в Мариуполе. Совершенно верно. Ну, людям помощи никакой. Ну вот что, да, вот там была панель на английском языке. Сидит наша министр Маркарова, она как модератор, она ведет эту панель по Донбассу, да, на английском языке выступает. Все приглашенные в этот спикер, там, включая поверенного США Тейлора, они говорят на английском, ведущий переводит все слайды на экране сзади них на английском, и они рассказывают, Тейлор рассказывает, что то, что проводится в Мариуполе, этот форум свидетельствует о том, что власть лицом к людям. Так а где лицо? Что вы для Донбасса? То есть сидит Гончарук и подписывает с Всемирным банком, вернее, с банком европейским о выделении кредита на дороге в Херсонской области. А Донбасс здесь при чем? Кто у нас от войны пострадал? Донбасс или Херсонская область? Наступного разу президент поедет в Херсонскую. Так надо было, ну, была повестка, нужно было ее сделать. То есть форум абсолютно провальный. Они сделали, вот даже что они, да, проект, они сделали эти проекты. Вот проект «Вода для Мариуполя». Но помилуйте, этот проект еще в январе. Франция подтвердила, что она выделяет 63 миллиона. Это еще Порошенко бегал с этим проектом, Мариуполь ее деньги принес. С апреля каждый месяц они рассказывают, что мы нашли деньги. Сегодня они подписали опять меморандум. Когда же вы этот проект будете реализовывать? Уже год вы подписываете каждый месяц меморандум о воде в Мариуполь. Вот и так и прошел этот форум. Ни о чем. Ну, тобто ніякої конкретики ви в цьому не побачили. Никакой. Ну, а какая там конкретика? Ну, чем он закончился? Ну, чем? Ну, какие контракты подписаны? Что для Донбасса? Вот конкретно, да, вот они провели в Мариуполе. Зачем вы приехали в Мариуполь? Вот провел, вчера вечером провел Гончарук выездное заседание Кабмина по Мариуполю, да? Вернее, в Мариуполе. Выездное заседание. Так, приехал так. Весь Кабмин, они поехали на пункт пропуска, поехали в село. То есть как бы с людьми пообщались, проблему узнали. Но если вы едете, вы хотя бы подготовьте какую-то повестку. Они принимают кадровое решение по Украине, кого назначить, кого уволить. Зачем вы это в Мариуполе проводите? Тем более заседания Кабмина, они у нас проходят по средам, а не по вторникам. Зачем вы это выездное заседание проводите? Хотя бы хоть что-то по Донбассу подготовьте. Они рассказывают там решение, что приостановили. То есть 29 октября должно было вступить решение о том, что дети по загранпаспортам должны линию соприкосновения пересекать. То есть, ну, что приостановили это решение. Так это решение было принято еще 16 октября. А сейчас они просто вот, ну, для показухи, вот мы приняли решение. У них даже в повестке этого нет. Никто ничего не делал. Этот форум, я вообще не понимаю, о чем он и для чего. Ну, ви знаєте, що всі дії мають форму, а мають зміст. Тобто ви натякаєте на те, що зараз, в принципі, те, що зараз відбулося, це взагалі форма. А скажіть, будь ласка, пане Валерій, а чули ви про таке, що саме пройшов такий інвестиційний форум і на непідконтрольній території України, це в Донецьку? Ні, мені не відомо. І, до речі, там турки зайшли, сказали, що вони зацікавлені в побудові деяких об'єктів, і також саме італійці. Ну, скажімо так, які наслідки можуть бути для таких інвесторів? Вот, кстати, там, да, я читал повестку, они сделали, я так понимаю, это, наверное, такой себе ответ Мариуполю, да, в Донецке они сделали тоже экономический форум, я смотрел, ну, сайт организаторов, но там повестка, она была хотя бы больше для Донбасса, то есть там заседали, как, ну, приглашенные там ученые, да, там, и все остальные рассматривали какой-то экономический рост для Донбасса, то есть повестка была... Там, ведь там названы и цифры, и суммы. Совершенно верно, а то, что с этими, то есть они там договорились, насколько я понял, я не помню название, то есть банк... Экобанк или что-то такое, то есть это по, вот именно по арабам, для того, чтобы выращивать там на полях их халяльную эту пищу, ну, продукт и все остальное. То есть о чем-то договариваются, какие-то деньги даже туда заходят и создаются банки. А то, что Зеленский приехал, ну ты покажи хотя, ну, на тебя же будет смотреть весь Донбасс. Ты приехал в Мариуполь, показать, что ты лицом к Донбассу. И что показал?
Тогда большинство людей, 90% людей не знают, что такое стартап. Он открывает центр развития стартапов. Каких стартапов? Ну, мабуть, центр розвитку стартапів відкрити, ну, не багато треба, не дуже важко. Скажіть, будь ласка, пане Валерій, а як ви вважаєте, от наразі зараз це відбулося за формою чи за змістом все ж таки? Таке завдання мені було форма. Завдання було форма. Звичайно, тобто показати, що це перший крок насправді. Так, так, тобто далі буде. Тому що я поки що, ну, я говорив, повторюся, звичайно, немає передумов. Дійсно, там, до певної міри розділяю критику, яка була пролунала, немає поки що передумов. Це не критика, а факти, прості факти, скажімо. Я маю на увазі критику в хорошому сенсі цього слова, тому що дійсно таке вона повинна лунати. Я теж не випадково критикую і доволі жорстко те, як сьогодні виконується дохідна частина бюджету, тому що, вибачте, це наші з вами кошти. І дійсно в цій частині дуже важливо започаткувати цей процес. І головне те, що буде далі. От треба очікувати те, що буде далі. Звичайно, що часу з кожним днем стає все менше. Тому що, якщо брати соціологію травня місяця, коли проводили дослідження, скільки українці готові дати часу новій владі для того, щоб вони побачили перші результати, це один рік. Але з огляду на те, що рік нібито багато, але він дуже швидко закінчиться. Ну, поки що прем'єр-міністр Олексій Гончарук каже, що йому треба 5 років, до речі. Ну, я маю сумнів, що він з такою політикою протримається 5 років на посаді. Тому дійсно в цій частині дуже важливо, ну, щоб уряд сьогодні, я говорю це абсолютно щиро, я їм бажаю успіху. Я бажаю успіху або в їх обличчі, я бажаю успіху і собі. Аби вони розуміли цю відповідальність і розуміли, що час спливає. І часу дуже мало. Треба працювати надто швидко. І те, що вони зараз у парламенті втратили темп, починають розглядати, як на мене, абсолютно другорядні законопроекти, які, ну, не є надто важливими на сьогодні, не є першочерговими, я перепрошую, вони є важливі, але не є першочерговими. Це мене наражає на думку про те, що вони сьогодні фактично, ну, не готові перезапустити економіку. І тому дійсно, чи збіжиться з ділом слова Зеленського, що ніч наступить, буде економічний прорив, я поки що сумніваюся. Мені важко на це відповісти. Ну, дивіться, ви знаєте, що стосується, наприклад, роботи самої Верховної Ради, то насправді вони більше 207-210 законопроєктів розглянули і прийняли 56, але ж дуже багато експертів, коли я їх питаю, саме які закони вони прийняли, мені більше, знаєте, кажуть про імпічмент президенту, а всілякі інші закони, тобто ніхто не пам'ятає. Ні, є низка законопроєктів, як на мене, які відразу, наприклад, ну, мені спадають на думку, це закон про реформування Генеральної прокуратури, яку нещадно критикують, але менше з тим, ну, там, де липінувала реформа, так звана судова реформа. І так, другий момент – це щодо перезапуску НАЗК, також дуже суттєві законопроекти, інші законопроекти. Тому я не вважаю, що за ці місяці Верховна Рада пропрацювала погано. Вона добре пропрацювала, ухвалила низку таких суттєвих законопроєктів, які потрібно дійсно. Але на порядку денному немає системних документів, як то, наприклад, сьогодні лише окремі розмови йдуть про зміни до Конституції в частині децентралізації. Законопроект, в принципі, був вже ухвалений в першому читанні, так? І, ну, я маю на увазі той законопроект, який, ну, мав такі дуже фатальні наслідки, був оголошений 31 серпня 2015 року. Готується новий, коли він буде, невідомо. А багато документів, які голосуються в Верховній Раді, вони мають виключно політичний зміст. Тобто вони спрямовані на подальшу централізацію влади. Це і що стосується місцевих виборів і решта. А системних документів економічної царині їх немає. Першим таким документом, як на мене, повинен би стати податковий кодекс. Пане, про нього не говорили до вчора. Сьогодні так, вже багато про чого... ще законів, які треба прийняти саме в економічному напрямку. Має і знову ж таки, не за формою. Один системний документ має бути. Його було б достатньо. Це я говорю зараз про податковий кодекс. Якщо б він був абсолютно іншим і відмінним від того, який сьогодні є від системи оподаткування, про це там говорить Милованов, можна по-різному там ставитися до його слів стосовно скасування ЄСВ, там зменшення податку на прибуток, але в його словах є багато раціонального зерна. Є ідеї, яку він поки що не формалізував у документ, але треба було б це зробити.
Шановні друзі, ви знаєте, я вам скажу все ж таки, що я дивлюся на цей форум, який пройшов в Маріуполі, все ж таки оптимістично. І 150 кілометрів дороги, які були там, 130, ну хай буде 130, це також факт дуже приємний. І вона ж залишається, так? І більш того, я так бачу, що саме в Маріуполі, коли цей пройшов форум, навіть за формою, то це все ж таки ще один крок до миру. 100%. Побачимо і за мить. Сьогодні у Києві протестували працівники сфери освіти. Вчителі приїхали з різних регіонів країни, а в кількох столичних навчальних закладах скасували пари, бо педагоги вийшли на акцію протесту. Що вимагали, розкаже Роман Барашев. Шкільні дзвоники дзвонили сьогодні біля Верховної Ради. Тут відбувалася масова акція протесту робітників освітянської сфери проти зменшення фінансування освіти, проти зменшення зарплат, проти скасування надбавок. Тисячі вчителів з кількох регіонів країни колоною пройшли центром столиці. Від Майдану до Кабміну там провели пікет. Та зібрались на мітинг під Верховною Радою. Хвилю протесту спричинило внесення поправок до нового законопроекту про повну середню загальну освіту від фракції «Голос». Скасування з проєкту закону про повну загальну середню освіту всіх драконівських намірів – зокрема, партії «Голос», які хочуть залишити освітян з голим посадовим окладом, скасувавши доплати за стаж, надбавки за перевірку зошитів, за класне керівництво, за престижність, за завідування кабінетом. Вчителі кажуть, оптимізація таки відбувається. Зарплати зменшують вже зараз, а законопроект «Голосу» призведе до ще більшого утиску робітників освітньої сфери. Треба навпаки допомагати освіті, а не робити такі умови, що наші вчителі змушені виживати і так далі. Ми повинні навчати. У нас хочуть понизити зарплату на 1/3. Забрати за класне керівництво, за перевірку зошитів. Оце все хочуть зняти з нас. З мене вже зняли приблизно 12% зарплати. До освітян вийшов голова фракції «Голос», запевнив, все не так погано. Мовляв, у освітян викривлена інформація. Всі подальші кроки тільки після обговорення з представниками освітянських профспілок. Голова профільного комітету Верховної Ради Сергій Бабак менш оптимістичний, бо грошей, щоб задовольнити вимоги протестувальників, немає. Не все з того, про що він говорив, ми пропонували. Я вас запитав, чи ви готові йти на зустріч вчителям? Ви відповіли на просте питання, скільки потребує державний бюджет для цього? Ви готові зараз взяти державний борг додатково декілька мільярдів? Більше, я сподіваюся, все ж таки на «Слуг народу», тому що вони складають сьогодні монобільшість. І фактично за ними сьогодні прийняття рішень у Верховній Раді України, що вони все ж таки переглянуть проєкт бюджету України на наступний рік, де взагалі не передбачено збільшення заробітної плати вчителів. Міністерство освіти і науки також не підтримує правки до законопроекту про повну загальну середню освіту. Заява про це була оприлюднена на офіційному сайті. Але деякі вчителі не вірять ані представникам влади, ані Вакарчуку, вважаючи, що їх втягують в черговий політичний спектакль. Подивіться, як банально. Ми не за те виходимо, щоб добавити, а щоб не забирали. Це зробили навмисне, щоб потім нам повернути це, але не піднімати зарплатню до того рівня, який має бути за законом. Щоб оце нас полякати, що ми вас знімемо, потім нам віддадуть, але зарплату піднімати не будуть. Роман Барашев, Сергій Плотницький, телеканал «Київська Русь». Пане Олександр, ви все ж таки як громадський діяч, зможете сказати, що зараз, чому і чи є це перший дзвіночок нашій владі?
Безусловно. Знаете, здесь один только вопрос. Почему Вакарчук вписался, да? Он сегодня перед учителями стоял и рассказывал, как это не я, то есть, ну, я отзову и все остальное. То есть это его, ну, слуги народа, ну, не разобравшись, вот это и есть турборежим. А по поводу, ну, вот действительно тоже абсурд, когда учителя просят оставить то, что было, даже не поднимать, а хотя бы оставить то, что было. Мы же понимаем, что бюджет, вот сейчас готовится программа, новая программа с Международным валютным фондом. А единственный ее смысл – это сокращение любых социальных расходов в бюджете для того, чтобы оставалось больше денег на погашение долгов. Вот мы то же самое смотрим, да, вот зарплаты. Они урезают все, что можно только урезать. Вот, например, если Зеленский когда ездил, он говорил, что люди у нас больше 15% за услуги ЖКХ платить не будут, да. Он назначил новый Кабмин, сразу же Алена Бабак, которая министр, как там, Минразгром, новое министерство, это... Она заявила сразу же, что мы сейчас готовим правительство социальный стандарт, чтобы определить, сколько люди могут платить за коммуналку. И уже сейчас, вот буквально на прошедшей неделе, Кабмин принял решение, увеличил эту цифру, показатель с 15 до 20%. То есть, если посмотреть на тех людей, которые получают субсидии, то они сразу же автоматически увеличили их обязательный платеж на 30%. То есть, ну, сократили государственные траты. Вот так и везде. Вот зарплата учителям. И это же только то, что вот сейчас мы увидели. То, что люди организовали, они вышли на улицу. Но мы же многого этого не видим. Сокращения идут сумасшедшие. Зрозуміло ваша позиція. Скажите, будь ласка, Валерій, саме стосується проблем бюджету. 136 мільярдів зараз закладено в цьому бюджеті. Але ж поки що остаточно він ще не був прийнятий. Чи якось змусять ось такі подібні страйки вчителів, владу замислитися і все ж таки піти їм на поступки? Я думаю, що так. Результат буде. Вибачте. І однозначно влада дослухається, і проєкт бюджету до другого читання все-таки буде переглянутий. Але хотів би звернути увагу, дуже, ну, от класно ви замітили, на рахунок 136 мільярдів гривень. Ця цифра, вона абсолютно не співвідноситься з тією цифрою на освіту, яка була передбачена в минулому році. Тому що тут іде відверта маніпуляція. Освітяни у нас фінансуються із місцевого бюджету та із центрального бюджету. Виділяються субвенції для того, щоб виплачувати їм заробітні плати для об'єднаних територіальних громад. І саме оця цифра там і не закладена. Якщо ви загалом будете сумувати всі видатки, які передбачені в бюджеті на освіту на наступний рік, то ця цифра, попри те, що заявляли, що вона, мовляв, більша, так, буде в 2020 році, ви ж пригадуєте це, постійно говорили під час презентації законопроекту про державний бюджет до першого читання, що цифра на освіту більша, ніж в минулому році. Але говорили саме про 136. Так от там не врахована заробітна плата. І от не випадково ці мітинги, які сьогодні під Верховною Радою є, вони стосуються саме того, що заробітна плата освітянам, попри обіцянки, які давав ще кабінет Гройсмана, вона виконуватися не буде. Але це дійсно дуже величезна проблема, тому що рівень заробітних плат, от якщо б не брати, наприклад, Київ, де додатково доплачують освітянам з місцевого бюджету, за рахунок того, що бюджет Києва дозволяє майже 60 мільярдів гривень, на секундочку, то по інших містах ситуація, звичайно, абсолютно різна. І якщо брати навіть минулі роки, то були випадки, коли навіть затримували на кілька місяців виплату заробітних плат, виплату відпускних вчителів. Так, ми пам'ятаємо. Так, ці факти були. Чому так виникає? Тому що у нас відбувалася децентралізація, ну, фактично рухається територіальних громад, децентралізація повноважень, але не відбувається децентралізації фінансів. Бо, знову ми повертаємося в першу точку, з якої почали. В бюджеті на це немає коштів, тому що кошти туди не поступають через тотальну корупцію, яка існує в Україні. Тому дійсно це є наслідком того, що бездіяльність і попередньої влади в цьому питанні, і нинішньої поки що зберігається. Нинішня влада не розуміє поки що, як вирішувати цю проблему. А проблема ось вона на вулиці, тисячі людей вийшли. Освітяни не вийдуть, це, ну, як на мене, дуже показовий мітинг. Тому що освітяни ніколи не війдуть там за гроші, не війдуть ще за щось. Вони виходять за своє. Вони виконують соціальну функцію. Дійсно, ми побачили, вони навіть не кажуть про збільшення зарплати. Вони кажуть, залиште хоча б як було. Це взагалі парадоксальна річ. Тому що мова має йти про підвищення заробітних плат. Освітяни мають отримувати більше грошей. Але, на жаль, ситуація така. Тому, дійсно, це такий доволі серйозний сигнал для влади. Вона має призадуматися. Я маю надію про те, що до другого читання в проєкті бюджету все-таки цифра буде передбачена відповідна. Урізання не буде. В іншому випадку вони отримують дуже серйозний спротив. За рахунок збільшення дефіциту бюджету? Ви розумієте, в чому ситуація? Заплановано.
ми фактично за дуже оптимістичним прогнозом, про який не говорять сьогодні, могли б вийти в профіцит. Але за рахунок реально серйозної боротьби з тією самою контрабандою, корупцією і виведенням бізнесу з тіні. Ну, це про корупцію і боротьбу з корупцією ми всі говоримо. Відомства ще дуже збільшено їх кількість, так, але ж нічого. Дійсно, фінансування антикорупційних органів на з року в рік зростає там на сотні мільйонів гривень. Але дійсно це є ключова теза, про яку говорять багато, але реальних справ за цим поки що немає. Якщо в ідеальному варіанті сьогодні дійсно влада зможе цей напрямок реалізувати, то таких мітингів буде менше. Я не говорю, що їх не буде зовсім, а буде менше. Тому що дійсно дуже суттєвий момент, зважив пан Олександр, стосовно цих 5%, які додали до загальних витрат від сімейного бюджету для того, щоб ви отримали субсидіювання. Ну це парадокс. В програмі уряду написано 15%, з'являється цифра 20%. У мене таке враження, що десь в якихось містах нова влада, вони або мазохісти, або хто я знаю. Ну, самим себе так убивати, я не розумію. Причина... Ну, можливо, вони взяли той самий бюджет Гройсмана і уважно його не почитали. Ні, то окрема історія. Причина 15%, кстати, це ще із постановлення лінії Кабміна 97-го года. От скільки літ дійство, да, більше 20, а зараз все, от уже правительство не може це держати. Причина мені видається в тому, що в них поки що відсутній єдиний центр ухвалення рішень. Він має бути. Хоча на цю роль претендує дуже суттєво Офіс Президента, він не витягнеться. Немає співпраці. Ми чуємо дуже багато суперечливих заяв, до речі, від самого Президента, також від Кабінету Міністрів. От. Тому немає співпраці, немає співпраці сьогодні Кабінету Міністрів і того локомотиву, який привів до влади цей Кабінет Міністрів. А це має бути. Тому що одні заяви лунають від Президента, від того самого прем'єр-міністра. А згодом від того ж самого уряду ми бачимо зовсім інші дії. Тому на це їм, я думаю, треба звернути увагу, бо наслідки не те, що будуть фатальними, наслідки будуть очевидними. Або буде змінений кабінет міністрів. Сьогодні, до речі, був заплановано також і акція шахтарів. Але ж чомусь вона зараз... Вони доїдуть. Чому? Велике сподівання і на те, що буде ухвалено зміни до бюджету поточного року, і цей мільярд гривень, про який говорять, він буде виділений. Сьогодні в проєкті порядку денного в Верховній Раді цього законопроекту не було. Більш того, ми вже побачили мітинги саме ФОПів. И митинг, да, и вот по шахтерам уже сколько раз звучало, это уже даже не помню, сколько времени прошло, что вопрос решен, уже и они отчитались, по-моему, Тимченко, этот Максим, который зам главы комитета, и он говорит, шахтерам деньги будут, мы у президента нашли. И вот они их ищут, находят, а денег нет и нет. Изменения, так понимаете, в бюджет 2019 года никто не вносит. Но сокращения идут. Вот даже последнее заявление, которое было у Зеленского, да, когда он собрал Кабмин, там, Верховную Раду себе в кабинете, они обсуждали вот эти изменения ко второму чтению в бюджет Украины. Там, где он сказал, я потребовал сократить расходы на чиновников на 10%. Ну, а что значит на чиновников? Ну, это те же самые зарплаты, по сути. Ну, так, звісно. Вот он, с одной стороны, рассказывает, что с коррупцией бороться люди должны получать больше, да? А с другой стороны, он сам обесценивает тысячи людей, которые работают у нас на государственной службе. Ну, зрозуміло. Ну, я вам скажу, що ми всі пам'ятаємо ще в 90-х роках, і насправді страйки, і мітинги, і ходи освітян, і робітників медичної сфери, вони дуже розлічаються від шахтарських страйків. Так що, коли ви сказали, що шахтарі ще приїдуть, ну, я думаю, що це, можливо, буде навіть, знаєте, вже такий останній дзвіночок нашої влади. Так, звичайно, да. Але показово те, що освітянський мітинг дуже великий був, і я вам по-чесному заздрю, що вам зрозуміло, да, от ця вся позиція. Тому що мені, наприклад, не зрозуміло, як вони будуть вирулювати з цього всього. Тому що, дійсно, ну, проблема головна, по наповненню бюджету вона сьогодні не акцентується, а вона намагається вирішити за рахунок знову запозичень. Той же самий Міжнародний валютний фонд, ті ж облігації внутрішньої державної позики на наступний рік, в першому проєкті бюджету до першого читання було 300 мільярдів. Ну, уявіть, Маркарова говорить, що долар у нас рости не буде, слава Богу, але це не економічний фактор, це чисто спекулятивний. Тобто на сьогодні ми поки що зберігаємо ту парадигму розвитку економіки, яка була закладена донині. Вона відчасти працює, але лише в частині збільшення ВВП там на 2-3%. Тому що, вибачте, ці статистиці, яка говорить про те, що у нас ВВП росте на 3+, я, чесно кажучи, не довіряю. Нема такого стійкого відчуття, що є такий ріст. Але ж завдання стоїть в тому, і про це говорить уряд, що у нас зовсім інший має бути ріст. Якщо зовсім інший ріст, то мають бути зовсім інші правила.
Поки що, ну, знову, з того почали ми ефір. Я цих правил нових не бачу. Старі теж не працюють. Ну, знаєте, насправді не зрозуміло, чому, наприклад, бюджет утримання президента, він чомусь зріс в порівнянні з Петром Олексійовичем Порошенка. І також інфляція. Зараз... Інфляція. Інфляція, так, мабуть, інфляція. Також більш ніж 30 мільярдів зараз зріс і бюджет на захист і оборону. Ті самі структури силові, про які ми зараз скажемо, наче вони повинні працювати на збільшення бюджету за рахунок боротьби з корупцією, але так. Ж зараз, знову ж таки, ми не побачили зараз за півроку, ну, взагалі нічого, для того, щоб ми хоча б почали ці дії, я маю на увазі розслідування. Більш того, зараз навіть ми вже знаємо цей великий гучний скандал, коли і Сполучені Штати Америки, і європейські країни нас вже відкрито закликають до початку розслідувань саме в енергетичній сфері. Ну, справа в тому, що ну, енергетична сфера – це там розслідування, в принципі, то проводяться. І давайте згадаємо скандал із депутатом, який контролював за дорученням того ж самого Кононенка, так, наближено до Порошенка. Питання в енергетичній сфері дійсно там проводяться, але чим вони закінчаються? Але, як на мене, ну, я б не виокремлював лише одну енергетичну сферу, тому що комплекс проблем, він, ну, проблема вона комплексна. Ні, взагалі у всіх сферах, ну, так. Тобто, бачите, сьогодні... увазі, що взагалі не проводиться розслідування. Ну, це було б трохи нещирим. Питання в тому, що розслідування то проводиться, але чи воно доводиться до суду, чи отримується, і коли, чи ми бачимо конкретні вироки, ось в чому, як на мене, є проблема. Тому що хоча б взяти останнє затримання Гладковського, який причетний до розкладання в Укрбанпромі, то розслідування що проводило? Слідство було, ну, НАБУ його проводило. Це було смішно, коли але йому заставу призначив 10 мільйонів гривень. Бо, коли суми йдуть збитку, скажімо так, корупції на сотні мільйонів доларів. Ми часто там говоримо от слово «попередники», воно мені теж не подобається, але треба бути щирим. Справа в тому, що колишній прокурор Луценко заявляв ще навесні цього року, що по «Укроборонпрому» є розслідуваних фактів зловживань на 350 мільйонів гривень. Але справа в тому, що через певний час два фігуранти цих кримінальних справ після сплати податків, в чому їх інкримінували, проти них закрили кримінальні справи. На сьогоднішній день, зверніть увагу, що у САП, ну, фактично тієї ж самої Генеральної прокуратури, там НАБУ залишили звинувачень до Гладковського, навіть уже не по «Укроборонпрому», а трохи по іншому епізоду, і не по декларуванню також, я маю на увазі корпорацію «Богдан», і не декларуванню доходів його дружиною, сума зовсім інша. І там вона розбита була в суді. Це свідчить про те, що сьогодні у Генеральної прокуратури, у антикорупційних правоохоронних органів, у того ж самого, ну, ДБР, ладно, вже воно там новіше було, ну, мабуть, ви знаєте, мені так здається, не є достатньо доказової бази від попередньої влади, яка ну, була... Ну, якщо не проводить розслідування взагалі, або, скажімо я так, то розумію, це робить... Я розумію, проводить дозрослідування. ...заангажовано, але... то можна зверніть... взагалі не знайти ніякої доказової бази. Увагу, зверніть увагу стосовно показовим, є ще й справа Пашинського, пане якого Валерій, затримали не за зловживання. Це дуже велика тема, у нас зараз залишилося 20 хвилин і прийдемо до наступних питань. Парламент ухвалив закон про покарання депутатів-кнопкодавів. За неперсональне голосування тепер доведеться викласти від 51 до 85 тисяч гривень. Щоправда, факт кнопкодавства повинен бути зафіксований на камеру. До речі, камери ще має закупити апарат Верховної Ради. Далі процедура така. Спікер на засіданні констатує присутність нардепа у залі, якщо немає на роботі, а картка голосує, повідомляє апарат. Документ вилучають та звертаються до Держбюро розслідувань. Чинності закон набуде після його опублікування. Ми запитали українців, як вони пропонують карати депутатів-кнопкодавів і чи достатньо одного лише штрафу. Спробуємо зі штрафів, да. Тому що ви ж розумієте, що наших людей можна тільки, як то кажуть, грошима, да, покарати. Треба щось більше.
відрубати руки. 80 тисяч гривень, що таке? Це їм раз в магазин сходити чи в ресторані покушати. Я думаю, якщо нажав кнопку, то посадити одразу ж. Ми почули дуже емоційні коментарі наших пересічних громадян. Як ви вважаєте, пане Олександре? Знаєте, це одразу саджатися, чи все ж таки їм вистачить 50-80 тисяч штраф? С одной стороны, это вроде бы и смешно, а с другой стороны, грустно. Это, наверное, единственный парламент на планете Земля, где вот обсуждаются такие вопросы. Это вообще дикость какая-то. Но с другой стороны, понимаете, для меня вот здесь важно не сколько наказание самого депутата, да, то есть это должно быть такое, знаете, не как расстрельный список, а такой, как доска, ну, непочета в Раде, да, вот с их фотографиями, чтобы видели избиратели, кто нажимал. Но с другой стороны, смотрите, я вам напомню, вот когда у нас Майдан состоялся в 2014 году, да, в феврале, и отменили тогда закон о языках Кивалова-Колесниченко, да? Вернее, Конституционный суд отправили, Конституционный суд его признал незаконным не потому, что там нормы не соответствовали Конституции, а именно потому, что была нарушена процедура принятия, кнопкодавство. Так вот, мне кажется, вот здесь, в данной ситуации, должно быть просто одно. Вот есть факт кнопкодавства, да, то есть прописать в законе, что не надо обращения в Конституционный суд. Все, вот то, что вы приняли, за что вы проголосовали, это недействительно, этого нет. Вот просто, чтобы они понимали, да, что если вы хотите этот закон принять, чтобы он работал, то вы должны каждый персонально нажать кнопку. Кто-то нажал кнопку чужую, это не закон. Это вот в мусорное ведро выкинули. А так, да, безусловно, пусть Верховная Рада на своем сайте публикует список тех, кто нажимал кнопки, избиратели будут определять. Ну, а штрафы и все остальное, это уже второй вопрос. Вот мне самое главное, понимаете, вот процедура. Если нарушена процедура, то закона нет. А здесь это ничего не говорится. Ну я хорошо, они кнопкодавили в бюджетную ночь, да, бюджет приняли, ну, заплатил он эти штрафы. Ну, мы уже понимаем, какие деньги там на взятки ходят. Ну, не то, что понимаем, ну, говорят, да, так вот эти суммы называются. Все, кнопкодавили, бюджета нет. Это не закон Украины, это просто Филькина грамота. Вот это да, это тогда появится дисциплина. Они прекрасно будут понимать, за что они голосуют и как они голосуют. Пане Олександре, ну я тут можу, знаете, с вами трохи не погодиться в том плане, что много экспертов говорят про то, что більшість депутатів не знають, про що вони голосують. Більш того, законопроекти заносились в турборежимі за 2 години до його прийняття. Тому, ви знаєте, депутати можуть бути зацікавлені, але ж їм буде все одно, прийняти цей закон чи не прийняти. Я не в депутатах, а ті, хто, наприклад, вносять цей закон. Я не в содержанні самого закону, а в результаті голосування. Якщо була нарушена процедура, то закону бути не може. Це не закон України. Це просто люди прийшли в Раду и как-то неправильно нажали кнопочки. Я об этом. То есть, если была нарушена процедура, то никакого закона быть не должно. И для этого специально в Конституционный суд обращаться для того, чтобы он его признал неконституционным, не надо. Вот это в законе надо прописать. Что был факт установлен, закона Украины нет. Можливо. Да, єдине, що питання, як механізм. Нічого, ідея класна. Єдине, треба розробити механізми забезпечення. Тому що це складно. Але, в принципі, можна. А так, розумієте, виходить, вони признають штрафами, що процедура була нарушена при прийнятті закону, але цей закон залишається. Але зверніть увагу, вносяться зміни до Кримінального кодексу, і це лише перше читання було, буде ще друге читання. Тепер, відповідно, до Кримінального кодексу повинні порушити проти народного депутата кримінальну справу. Має пройти слідство, встановити, що він не голосував. Потім рішення суду. І лише після рішення суду його виконання. Тобто, якщо не буде закон? Ну чому? Закон буде. Я навіть сумнівів нема, що його проголосують. Але зверніть увагу на ланцюг, який необхідно реалізувати для того, щоб стягнути з депутата 50 тисяч гривень за те, що він натиснув кнопку. Ну, трохи, як на мене, популістичний закон, хоча він, в принципі, може бути. Може бути. Але знову ж таки, такий самий закон, як і про імпічмент президента. Тобто він є, але ж його ніяк не можна зробити. Тому тут дійсно більше такого політичного хайпу, але менш з тим. Я ж до чого веду. Знову кажу про форму. Так, це не ті закони, на які треба сьогодні витрачати час і нерви. От не ті. Бо треба було б вносити зміни до Кримінального кодексу в частині притягнення депутатів до відповідальності за будь-які корупційні діяння на виконання змін до Конституції про скасування депутатської недоторканності, той закон чомусь не голосують. Ну, тобто є багато запитань. Так що така ідея, в принципі, може бути. Може бути. Ну, можливо, але ж все ж таки персональна відповідальність кожного депутата, вона повинна бути, і яким чином, ну, знову ж таки, я з вами погоджусь, якщо є призначення штрафу, одразу, в принципі, всі погоджуються з тим, що це було порушення законодавства. Правильно. І одразу, що закон, він не є дійсний.
И насколько зараз... Они сказали А, а Б не сказали. Да, я согласен, наказывать надо. Но если вы признаете, что процедура при принятии этого закона была нарушена, значит закона нет. Задаємо в цій частині ще один законопроект, який буде голосуватися цього тижня. В принципі, в нас це закон про незаконне збагачення, довкола якого багато хайпу. Обіцяють його проголосувати цього тижня. За своєю природою, як говорять спеціалісти, юристи, я не юрист, але дослухаюся до думки людей, яких я поважаю і знаю, що вони класні спеціалісти. В нашому процесуальному кодексі кримінальному є поняття предикатного злочину з часів ще Радянського Союзу. Не треба ще одного закону для того, щоб встановити, що ви мали корупційні діяння. У нас є достатньо механізмів для цього. Так само, ухваливши зміни до законів про кримінальний кодекс, для того, щоб забезпечити виконання позбавлення депутатської недоторканності, не треба цього додаткового закону про кнопкодавство. Просто-напросто є встановлений факт, у нас порушена конституційна норма, що депутат не голосував персонально. Притягайте його до відповідальності. Позбавляйте його депутатського мандата, не треба ніяких штрафів йому більше. Я вас дуже прошу. Виженіть його із сесійної зали, щоб він не був депутатом. Це найбільше покарання для нього буде. І все, нема проблем. Натомість ми плодимо закони. Ну от для чого? От знову ви зараз от не тим займаєтесь. Ви займаєтеся формою, а змістом ні. Ну так, тобто ви трохи згодні з одним із наших глядачів, який каже, саджати їх треба, ніяких не треба. Та ні, не саджати. Більш радикально. Ну ви кажете зараз позбути, щоб ви їх позбавити їх недоторканності і йди, звичайно, шукай іншу роботу. Якщо є порушення, ти не вмієш працювати за правилами, за законами, які прописані тобі як народному депутату. Що ти там робиш? До побачення, там взагалі не твоє місце. Ми, от, розумієте, ходимо... Саме, мабуть, з цього і починається розслідування, скажімо, корупції, боротьба з корупцією. Спочатку самі з себе. Але ще так розумію, що ці самі розслідування і самі механізми, які не працюють, можливо, і небажання розслідувати всі ці корупційні схеми, які працювали, як ви кажете, про попередниках і так далі. Зараз вони, ми бачимо, що вони всі працюють і немає... додатково до бюджету на сходжень грошей. Але ж чомусь і ВОЗ, і нині там, як кажуть. Тобто депутати, я так бачу, не можуть розпочинати розслідування цих корупційних схем, що можна вийти самі на себе. Також саме, як з цими кнопкодавами, розумієте? Тобто, ну, взяти і самі себе покарати, це також саме, як розслідувати багато злочинних схем і вийти самі на себе. Ну, зрозуміло, що не дуже... Справа в тому, що взагалі ідея з перезавантаженням Верховної Ради, мені вона сподобалася. І результати мені сподобалися, імпонували, тому що, попри те, що дуже багато недосвідчених народних депутатів, але це якийсь шанс на радикальну зміну, кардинальну зміну. І от робота в турборежимі, навіть попри те, що окремі законопроекти вони не читали, ви знаєте, вам скажу відверто, ну, можливо, на даному етапі і добре було б. Тому що треба було б перезавантажити систему. Але в певний час вони відступили крок назад. І Гончарук сказав, нам не треба цей турборежим. Ми хочемо подивитися, ми хочемо глянути. А цим часом... Скільки мітингів пройдуть, яких соціальних груп, людей, да. І тоді і побачимо, час... кому надати, кому ні. І просто-напросто, яка втратили пильність, і сьогодні фактично всі політичні сили, які не є в «Слузі народу», а навколо «Слуги народу», і «Голос», і «Опозиційна платформа за життя», і та ж «Батьківщина», і частина позафракційних депутатів, які в Верховній Раді, вони чітко зрозуміли, що їх можна зараз затягнути в ті правила гри тої старої політики, яка була у Верховній Раді, і попередніх скликань, і всіх решти. І «Слуга народу» почав грати за їхніми правилами. І це сьогодні їхня найбільша помилка «Слуги народу», найбільша, яка призведе до фатальних наслідків. Я думаю, що ми на наступний рік вийдемо на дострокові парламентські вибори, про це говорять більш впевнено. Ну, зверніть увагу, що... Вже не перший 100% ну, цієї студії, який каже, що в наступному році будуть парламентські вибори. Я ще коли говорив... Деякі, до речі, чому кажуть вже і про президентські. Ну, це так. Ну, такі сценарії не виключають навіть самі народні депутати. Тому дійсно. Ну, це є такою, ну, величезною загрозою, проблемою, в першу чергу, ну, не те, що для «Слуги народу», для нас усіх, тому що ми знову входимо в стару парадигму політики. Шанс на кардинальну зміну, він втрачається. І те, що ви говорите, народні депутати, вони, ну, сьогодні попали в цю гру, вони не розуміють що цього, що треба працювати все-таки по тому, як вони заявили, а не по тих правилах, які існують. А вони не змінюють правила.
Тому що, знову ж таки, повертаючись до тих законопроєктів, про які ви говорили, які мені закарбувалися в пам'ять, нових. Це закон про прокуратуру, НЗК. Можна говорити про те, що там йде узурпація влади, надання більших повноважень керівникам цих органів, щоб вони ухвалювали одноосібне рішення. Так, доволі спірний момент, йому не дискутувати. Але це шанс для них ухвалювати швидкі рішення. Швидких рішень поки що немає. Є запитання. Ні, ну, дійсно, коли ми побачимо результат, то одразу скажемо, що реформа прокуратури пройшла дійсно... Успішно. Ну, результату немає. Ну, так само по НЗК. Да, Новак назначили там тиждень тому. Я розумію, що можна тиждень почекати, два максимум. Доступ до реєстрів вам дали. Працюйте, виявляйте. Нема поки що результатів. А скажіть, будь ласка, шановні гості, чи знаєте ви, в яких країнах є... Ну, а... Вірніше, буде запитати вас, в яких країнах немає кнопкодавства, наприклад, і як там з цим борються? Ви знаєте, я таких дослідження не проводив, але якщо ми говоримо о шумихі, да, то есть, ну, условно говоря, в Україні у нас вот это кнопкодавство, оно вынесено уже на високий уровень, то есть это на слуху у каждого. Вот так, щоб это було на слуху у каждого каких-то других стран, либо эту проблему никто не поднимает, то есть, ну, не обращают на это внимания, либо ее нет. Но я не слышал об этом ни у наших соседей ближайших, ни в каких-то там дальних странах, дальнего зарубежья, чтобы это было. В любом случае существует какая-то парламентская культура. Здесь же надо понимать, что кнопку нажимает не тот, кому принадлежит мандат, а тот, кто находится рядом, ну, условно говоря, да. Если это происходит, ну, вот, просто представим, мы сидим в парламенте в одном ряду. Я вышел, ну, вы же не будете просто так за меня кнопку жать, ну, правильно? Раз вы жмете, то значит, либо какая-то устная договоренность между нами есть, либо какая-то определенная политическая культура в нашей фракции есть. Пусть она искаженная, но она есть. Вот те же слуги народа, когда они пришли, вот я помню первого, когда поймали, фамилию его не помню, вот слуги народа, да, когда там тот же слуга... Знаете, оно якось так показово было, чтоб он сам хотел спійматися. Другой подошел к нему и типа, зачем ты... Я просто так, то есть, ну, он же ж вышел, ну, чтоб, ну, типа, такое ощущение было, что вот того депутата, который вышел, я не знаю, там, покурить или в туалет, и если бы он не нажал, то его руководство бы наказало за то, что не нажал. Ну, типа, я же его спас, ну, он бы и так нажал, если был. Ну, откуда ты знаешь? Ну, тем более, вот не было вот на тот момент, когда они голосовали, там было далеко за 226, они тогда голосовали, у них было больше 300. То есть никакого абсолютно логического смысла нажимать на кнопку соседа не было. И вот здесь то же самое. То есть, ну, вы принимаете решение. Вы же набрали, да, я понимаю, парламенты прошлых созывов, да, когда у нас там были миллионеры и миллиардеры, они были занятые люди, они постоянно были за границей, на эти заседания было стянуть трудно, потому что у каждого дела, и они нажимали друг за друга кнопки. Ну вы кто? Ну какие у вас дела? Вас для того и взяли, ну условно говоря, вы простые люди, вас же, ну, с улицы Зеленский взял и привел в Раду. Какие у вас дела? Ходите послушно, то есть вы не читайте, но хотя бы на кнопки нажимайте. Что здесь еще? Ну не так, вот зачем эти законы? Они показывают, то есть они даже показывают, что они сами у себя внутри фракции не могут наладить какую-то парламентскую культуру. Ну это, ну как, вы законодатели, вы не просто какие-то люди. Ну, мабуть, вони ще до цього не дійшли, знаєте. Ну, ви знаєте, можливо, ми вже стоїмо на початковому етапі формування цієї культури, тому що у нас фактично, і вона була втрачена. До певної міри багато таких позитивних відгуків говорять про Верховну Раду першого скликання, коли працювали ще ті депутати, комуністи, але вони вміли працювати так, дійсно, за певними правилами. А дійсно, правила втратились, тому що мільйонери, а потім вже і олігархи, з'являючися в Верховній Раді, то він вже садив замість себе секретарку у Верховній Раді в якості депутата, яка голосувала за себе, за того парня, за свого шефа. Шановні тому, гості. Дійсно, я так думаю, мені це хочеться, щоб саме почалася формуватися саме ця культура нас політична і культура народних депутатів. Її поки що, на жаль, не дуже є. Добре, дякую вам. Повернемось за мить. В Україні зареєстровано 20 випадків дифтерії, 18 з яких протягом цього місяця. Такі дані оприлюднив Центр громадського здоров'я станом на 28 жовтня. Лабораторно підтверджено 5 випадків недуги у Луганській, Хмельницькій, Закарпатській, Тернопільській та Київській областях. На початок місяця в Україні вакциновано 59,5% дітей віком до 1 року та понад 52% дорослого населення. Найбільше останні щепляться у Сумській, Запорізькій та Волинській області. Найменше у Закарпатській, Луганській та Одеській.
Подружжя Кучай у шлюбі вже більше 40 років, тож і на щеплення прийшли удвох. Коли у Києві підтвердився черговий випадок захворювання на дифтерію, Тетяна Миколаївна вирішила не зволікати. Вчора жінка, там чоловік, там дитина, ну це так і наважилось. Дифтерія – це гостре інфекційне захворювання, передається повітряно-крапельним шляхом. Симптоми легко сплутати з ангіною, але дифтерія нерідко завершується смертельно. Єдиний спосіб захиститися – щеплення, яке треба повторювати кожні 10 років. Втім, не всі українці готові вакцинуватися вчасно. Хочете зробити прививку від дифтерії? Людина вже в такому віці, як я, їй вже нічого не потрібно. Тобто їй вже нічого не вгрожає, ніякі прививки їй не потрібні. Спочатку мені потрібно проконсультуватися з врачом, тому що я не буду сама рішати, робити прививку чи ні. Спочатку врач, а потім все остальне. Я би хотіла це зробити, перевірив напряженість імунітету. Тобто спочатку здав антитіла. Медики кажуть, ситуація під контролем, вакциною забезпечені. Сама процедура швидка і безкоштовна. Особливо за жовтень місяць було багато звернень. Ми зробили 42 вакцини дорослому населенню. Тобто люди звертаються, людина звертається до свого сімейного лікаря, або записується на прийом, або домовляється з лікарем в телефонному режимі, приходить безпосередньо на прийом, лікар оглядає і медична сестра проводить вакцинацію. Якщо людина вже захворіла на дифтерію, потрібна спеціальна протидифтерійна сироватка, якої зараз в Україні катастрофічно не вистачає. Абсолютно недостатньо, тому що ті 200 доз, які були завезені, ну, слава Богу, я хочу сказати, що було хоча б цих 200 доз завезено, але, тим не менше, на одного пацієнта, взрослого, потрібно 50 доз вводити сиворотки. Поки епідемії дифтерії в Україні немає, заспокоюють медики. І вкотре радять не зволікати із щепленням. Діна Бернацька, Арсеній Міглазов, телеканал «Київська Русь». І знову ми повертаємося до питання саме бюджету. Як ви вважаєте, спалах дифтерії, чи є це наслідком недофінансування медичної отраслі? Ну, я б так не говорив би, тому що вакцинація є, ну, вакцина є безкоштовно, це лунає всюди. От навіть сьогодні пан Радуцький у Верховній Раді оголосив, що будуть безкоштовно проводити щеплення навіть і для народних депутатів в четвер, призначили дату. Тобто інформаційна кампанія ведеться потужна, про це говорили доволі давно і багато. Тому я б не сказав би, що в цій частині не допрацьовано. Просто населення, ну, не готове до того, щоб, ну, вакцинуватися, а це дійсно треба робити. Це треба робити. Дякую, дякую. Зараз бережіть себе та не нехтуйте власним здоров'ям. Чекаю ваших дзвінків в наступній годині. Не перемикайте.